У Миколаєві обирали запобіжний захід водію, який у нетверезому стані спричинив дорожньо-транспортну пригоду. На Соборній площі організували ярмарок, аби допомогти хворому хлопчику. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Суд арештував водія Audi, який у стані алкогольного сп'яніння в'їхав у припаркований автомобіль, після чого зазнали травм пішоходи. Ввечері 18 серпня у центральному районному суді йому обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у 300 тисяч гривень. Нагадаємо, аварія сталася вранці 16 серпня на розі вулиць Пушкінська та Адмірала Макарова. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 35-річна жінка та її 17-річна донька зазнали травм, у зв'язку з чим матеріали кримінального провадження були кваліфіковані за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Того ж дня 37-річного водія, у крові якого виявили 1,54 проміла алкоголю, слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вироби ручної роботи, ігрові і фотозони, майстер-клас з розпису медяників. На площі Соборній організували благодійну акцію. Кожен ранок 31-річної Тетяни Жадан розпочинається з ін'єкцій і таблеток, за допомогою яких жінка намагається призупинити хворобу свого сина. Дмитру 1 рік і 7 місяців. У хлопчика спінальна м'язова атрофія, генетична хвороба, яка призводить до повного ослаблення усіх м'язів. На сьогодні ми приймаємо приблизно близько 20 БАДів. Це ми купуємо на сайті американському, тому що в Україні немає жодного препарату, котрий могли б призначити нашій дитині. Спінальну м'язову атрофію лікують у Сполучених Штатах Америки, але вона надто дорога, говорить Тетяна Жадан. Аби допомогти Дмитру, його батько 2,5 місяці тому поїхав у Польщу. Там він сподівається отримати медичне страхування, до якого входить необхідний підтримувальний препарат. Можна отримати лікування у Сполучених Штатах Америки. Коштує воно $2 мільйони, 125 тисяч. Це до 2 років, якщо дитині вколоти, то вона буде повністю здоровою, абсолютно. Це генетична терапія. А в інших країнах є спінраза. На перший рік життя треба 6 ін'єкцій. Це буде приблизно коштувати десь 600 тисяч євро. Аби допомогти Дмитру Жадану, на площі Соборній організували благодійний ярмарок, майстер-клас з розпису медяників, ігрові зони. Зібрані гроші підуть на підтримувальну терапію. Ми збирались десь більше трохи місяця, тому що документи на ярмарок треба було подати раніше. Тому місяць ми вже організовувалися. У нас взагалі класні люди, насправді. Шкода, що багато на морях, дітей ось немає таких. Але я думаю, що сьогодні прийде та кількість людей, котра повинна прийти і допомогти. У нас дуже добрі люди, насправді. Для наймолодших організували конкурси. Роман Буров, житель Миколаєва, про акцію дізнався з Фейсбуку. Незважаючи на робочий для себе день, чоловік приїхав на площу, аби допомогти Дмитру Жадану. Я сьогодні проїжджав тут і побачив, що ця акція дійсно йде, і повернувся і вирішив поучаствувати. Просто потрібно допомагати більше друг другу. І я не знаю як. От в мене отак. Я не можу бути байдужим до дитини, яка потребує допомоги. Благодійна акція тривала до 19-ї години. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин о 17:00 вам розповість Вікторія Андрушків. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі у прямому ефірі.